цьому році у нас перший випадок ботулізму. Вам набагато краще. Хорошо. Хорошо. Дякую. Да. Очки ваші бачать? Да. Близько бачать і далеко бачать? Да. Хорошо. Під час ранкового обходу у відділенні Хмельницької інфекційної лікарні завідувачка оглядає пацієнтку, котрій минулого тижня діагностували ботулізм. Інна Гвоздовська розповідає, літня жінка до відділення анестезіології та інтенсивної терапії потрапила в дуже важкому стані. З вираженими проявами порушення дихання, порушення ковтання, порушення зору, неможливість ковтати ніяку їжу, ні рідку, ні тверду. Головокружіння, двоєння в очах, сухість у роті, закрепи. Під час лікування зразу ж було введено гептовалентний протиботулінічний антитоксин. І на сьогоднішній день ми маємо значне покращення стану пацієнтки. Найімовірніше, каже лікарка, важке отруєння спровокувала домашня тушкованка. Зі слів пацієнтки, напередодні захворювання вона вживала домашню консервовану м'ясну тушонку. Вона не знає, бомбажна була банка чи ні, але тільки вона одна її вживала і більше ніхто. Неякісна консервація найчастіше стає причиною ботулізму, розповідає лікарка. Це, як правило, можуть бути домашні м'ясні тушонки, рибні тушонки, це може бути в'ялена риба, це може бути мариновані чи домашні закриті огірки, помідори, також гриби. Та домашня консервація, де може і має місце збудник, який розмножується без доступу повітря. Ботулізм, каже, це тяжке харчове отруєння, яке може мати летальні наслідки. Летальна доза мікроекзотоксину складає 0,3 мл. І люба людина може потрапити в цей відсоток, щоб захворіти. Тому необхідно добре робити ці домашні консерви, не купувати продукти на стихійних ринках, не купувати продукти, які знаходяться в вакуумних упаковках. Інна Гвоздовська каже, за роки роботи інфекційній пам'ятає спалахи ботулізму. Був навіть такий спалах, 5 пацієнтів, які вживали також домашню рибну консерву, із них 3 пацієнти померло, 2 вижило, 5 чоловік були. Але якщо вчасно звернутися до спеціаліста і надати вчасну невідкладну допомогу, можна спасти життя людини. Торік, розповіла лікарка, в області було зафіксовано 3 випадки ботулізму. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.